Ні, ну слухайте, ліс у нас палився і палиться сьогодні, на жаль, з метою наживи. Це правда. Так. І те, що безпосередньо у цьому році, у 17-му році, коли підпалився ліс, у нас було дві версії. Чому? Перша версія, тому що там знаходяться військові підрозділи, і Херсонщина, яка прилягає до окупованої території, і, по суті, яка є сьогодні форпостом півдня України, це питання номер один, як версія розглядалася. А друга версія – це те, що як з метою наживи. Друга з метою наживи, наприклад, вона не підтверджує, тому що ліс, який пиляється, він пиляється в законному руслі, на жаль. Давайте продається, продається на OLX. Продається чи... на Прозоро і, продається, і не тільки на Прозоро. Продається з метою виплати заробітної плати лісівникам, які працюють в цьому лісі. Протягом 5 хвилин явище. Підготовки до ефіру. Пане Ігорю, це негативне явище. Негативне. Законне, на жаль, законне. Тому питання сьогодні пов'язувати взагалі дві ці події – це нонсенс, який спеціально ви йдуть в цю версію. Тобто ви, як очільник області, знаючи про катастрофічну ситуацію, про негативне явище, але законне явище. Ви нічого не вдіяли, починаєте чому реагувати тільки зараз. Чому нічого не вдіяли? Чому ви так вважаєте? Тому що покажіть, будь ласка, оголошення, яке ми знайшли в інтернеті одразу за 5 хвилин до ефіру, коли я намагалася з'ясувати взагалі, що там за ліс, який може бути ліс у степах Херсонщини. І ось, будь ласка, по повній програмі продається кругляк з вказаними цінами, з вказаними абсолютно контактами. І в мене немає враження, що в Херсоні є надзвичайно багато лісів, де можна його вирубати. Я чомусь підозрюю, що саме оці от санітарні зони і є джерелом сировини. Ви знайшли оголошення про продаж лісу, так? Так. Так. Причому, бачите, ці повідомлення йдуть в якості реклами, це було, вони проплачені. Повірте, після подій, пов'язаних зі смертю Катерини, на жаль, і до цього, і після цього, і буде після цього, ці питання завжди перевіряються, тому що це є державний лісгосп України, який керується Державним лісовим агентством України, якому ставиться задача рубати ліс, продавати його на Прозоро і виплачувати заробітну плату своїм працівникам. Тобто це легальні оголошення, так? Це є легальний процес. Чи це є негативний? Це дуже негативний процес. І ми, як обласна влада, зараз ставимо питання про створення парку ландшафтного. Тому що ми хочемо забрати з державного підпорядкування цей ліс, взяти його на область і зробити з нього парк ландшафтний. Оцей захід, який ми здійснюємо. І шукаємо на це фінансування. І ще раз повторюю, негативне явище і законність цього явища, на жаль, це різні речі. Але не треба це пов'язувати, тому що будь-які, ще нікого, ні одного лісника не посадили, не оштрафували, не притягнули до відповідальності. Чому? Тому що це є легальний процес, законний процес. Тому що тисяча працівників, 1500, які працювали до введення цих правил, звільнилися. Залишилося 480 працівників лісгоспу, які займаються лісоохоронною справою, які отримують заробітну плату від того, що вони легально, згідно своїх планок рубок, рубають ліс і продають Прозоро. Це в цьому є злочин. Панове, давайте повернемося до справи от це не співпадіння. Катерини Гандзюк. Розумієте, це є фейки, які розповсюджені, які вам вкладені. Ви на центральному рівні цього не відчуваєте, не бачите, що відбувається на Херсонщині. Ви сьогодні, пане Андрію, тут саме для того, щоб ми можливі фейки розвіяли. Я запрошую всіх журналістів, давайте створимо, ми знайдемо волонтерів, які оплатять вам все. Приїжджайте, подивіться, зніміть об'єктивні сюжети. Ну так не може бути. Ви знаєте, розумієте, коли це не стосувалося конкретного мого прізвища, я дивлюся на це з іншої сторони. Але коли вже мене почали ціпляти... Ви знаєте... Юль, в нас 6 хвилин. Я хочу відреагувати. Людина, яку ми наймаємо за свої податки, говорить, що вона не реагує на головні виклики до чому того, як не стане там чому скувати її прізвище. Чому ви щойно це сказали? Чому це не реагує? Юль, ви перекручте факти. Я ще раз вам повторюю. Ліс рубається в законному порядку. Далі, те, що стоїть... 14-го року зафіксовано великі зони пожеж. І там, де було дозволено, наприклад... Скажіть, будь ласка, я як голова державної адміністрації, я є правоохоронним органом? Ви підскакуєте, Гандзюк, ви теж не є... Я є правоохоронним органом? Це один із ключових питань області. То чому ви поєднуєте? Тому що це все... Панове, ми трохи спровоковано, кругово. Це б не було можливо, якби не була толерація на всіх рівнях державної влади. Давайте вернемось до справи. Давайте тоді кажемо про толерацію.